Президенти Бразилії та Франції у політичних сварках перейшли на особистості. На адресу дружини Макрона полетіли образи. Які саме і що стало причиною, розкаже Олена Абрамович. Охоплені полум'ям амазонські ліси розпалили неабияку ворожнечу між Бразилією та Францією. Після того, як французький президент Еммануель Макрон розкритикував бразильського президента за мляву боротьбу з пожежами, у коментарях на сторінці Жаїра Болсонару з'явились образливі колажі. На фото порівнювали дружини лідерів – 37-річну Мішель Болсонару і 66-річну Бріджит Макрон. Мовляв, ось справжня причина, чому Макрон невдоволений і чіпляється до Болсонару. Бразильський президент відреагував лаконічно. Не заступився за Бріджит, а посміявся. Обурились чимало політиків та медійників. Відреагував і Еммануель Макрон, наголосивши, у його країні президент не дозволив би такого в міжнародній політиці. Йому здалося непоганою ідеєю те, що його міністр робив надто образливі коментарі на адрес моєї дружини. Що я можу сказати, це сумно. Та найсумніше це передусім для нього самого і бразильців. Думаю, бразильським жінкам соромно за поведінку свого президента. Я дуже люблю і поважаю бразильців. Сподіваюся, що невдовзі в них буде президент, який поводитиметься як належить. Болсонару звинувачують у заохоченні лісорубів до підпалів та млявої боротьби з пожежами. Місця, де вигоріли тропічні ліси, згодом стають скотофермами. Що спричиняє виділення ще більшої кількості вуглецю. Еммануель Макрон наголосив, ліси в Амазонії фільтрують 14% вуглекислого газу на планеті. Тому питання їх порятунку – справа кожного мешканця землі. Країни Великої Сімки запропонували Бразилії допомогти з гасінням пожеж. Та Болсонаро відмовився. Мовляв, вистачає власних ресурсів. Це неприйнятно, що президент Макрон втручається в справи Амазонії і не приховує своїх намірів досягти союзу країн Великої Сімки, щоб урятувати наші ліси, ніби ми – колонія або нічия земля. Тим часом у різних куточках планети активісти виходять на протести на захист лісів Амазонії. Акції влаштували в Португалії, Бельгії, Індії. А в Брюсселі пригрозили, тимчасово зупинять угоду про вільну торгівлю з Бразилією, яка експортує сюди чимало м'яса, доки там не навчаться доглядати за тропічними лісами. Олена Абрамович, Євгеній Камінський. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».